Привіт, донечка. Привіт. Ксенечка, я люблю тебе. Доброволець Антон Ясинський з позивним «Мажор» прибув у ваше розпорядження. В армії служив? Ні. Я повинен бути тут. А що ти відчуваєш, коли людей вбиваєш? Мам, успокойся, я не можу зараз говорити, у нас тихий час. Якщо ми тут, значить згодні розплачувати за минуле, захищати теперішнє і нести відповідальність за майбутнє. Ти в Counter-Strike грав? Ну, то ж саме гра така, не бойся. Все настояще, пройдеш один тур, він перейдеш на следующий, понял? Як відчуття? Як на якомусь хіровому концерті. Ми мене відкинули на кілька поколінь назад. Вам скільки ще треба? Аеропортів, Чорнобилів? Та це ви програли країну. Я тільки починаю за неї нормально боротися. Не було наказу відкривати вогонь. То що, треба було здати аеропорт? Здесь находятся мужчины, которые этот аэропорт не сдадут, пока жив. Ваша задача верить в нас, молиться и ждать. Потому что скоро все мы вернемся, новую страну строить. Аэропорт наш, котики. Слава Украине! Попрацюем. Ну и конкретно, звідки вас сюди занесло, Петро Иванович? Владимирская область. Золоте кольцо. Ну и схера ж ты сюди приперся, Петр Иванович.